Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «Вісті» ТТБ. Наші журналісти підготували для вас інформаційний підсумок дня. Територіальна державна інспекція з питань праці виявила заборгованостей на 6,5 мільйонів гривень. Овочі на ринку за помірну ціну. У Монастириська готуються до фестивалю «Дзвони Лемківщини». Перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов повернувся з робочої поїздки до Берліна та провів щотижневе засідання уряду. За останній тиждень у Кабінеті міністрів звітують, змогли вирішити та узгодити нагальні питання, що турбують українців. Одне з яких – виконання чергової умови Євросоюзу на шляху до Вільнюського саміту. Відтепер в Україні завершено процес узгодження стратегії управління держфінансами. Також міністри говорили про освіту та особливості цьогорічних врожаїв. Початок останнього літнього місяця нагадав про новий навчальний рік не тільки школярам, а й міністрам. Українців передусім цікавлять питання наявності шкільних підручників, форми та ремонт класів. Щоби не було ажіотажу перед 1 вересня, на доручення першого віце-прем'єра розгорнуть ярмарки, а також перевірять якість шкільних товарів. Доручаю міністрам економічного розвитку і торговлі, освіти та науки спільно з Держпродспоживнаглядом організувати перевірки шкільних товарів у закладах торговлі. Про результати прошу доповісти і оприлюднити їх у ЗМІ. До порушників прошу застосувати самі сурові заходи. Щодо 1 вересня цього року, яке припадає на неділю, у профільному відомстві наголошують – свято не переноситимуть. А ось навчальні заняття рекомендують школам розпочати від понеділка 2 вересня. Цьогоріч, за словами міністра освіти, за парти уперше сядуть 500 тисяч дітлахів. Не має бути проблем цього року з підручниками, запевняє Дмитро Табачник. Щодня до навчальних закладів доправляють близько 400 тисяч книжок. Надрукують підручники шрифтом Брайля для початкової школи. За ними вчитимуться незрячі дітлахи. Всі підручники для 2 класу в травні місяці надруковані і довезені до обласних управлінь. На сьогоднішній день вони вже всі роздані по школам. Друк підручників 5 класу завершено. До 10 серпня всі підручники будуть доставлені до органів управління освітою на місцях. В цьому році за кошти державного бюджету 243 мільйони, буде надруковано 13 200 з лишнім тисяч підручників. Розповіли в уряді і про добрий майбутній урожай. Ціни на сільськогосподарські товари залишаються доступними. До кінця року підвищення вартості хліба не планується, запевнив Сергій Арбузов. Адже цього року аграрії України вже намолотили 27 мільйонів тонн зернових. Це на понад 4,5% більше, ніж торік. Найвища врожайність ранніх зернових у Черкаській, Київській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Україна має потенціал для подальшого нарощування врожайності зернових культур. Насамперед, за рахунок підвищення якості посівного матеріалу і широкого застосування передових агротехнологій. Втім, важливо, щоб високий врожай відчув кожен українець, чи в магазині, чи на ярмарку. Експорт українського зерна може зрости до 28 мільйонів тонн. Задовольнивши потреби традиційних і нових ринків збуту, наголошує профільний міністр. Цього року на експорт планують виділити майже 9 мільйонів тонн пшениці, 2,5 тонни ячменю і більше 16 кукурудзи. Як обсяги виробництва, так і обсяги зовнішніх відвантажень зерна в поточному зерновому році будуть рекордними для нашої держави. Довідково я хотів би проінформувати, що обсяги експорту зернових у 8-9 маркетовому роках склали 24,4 мільйони тонн, 11-12 – 21,8, і в 12-13 – 23 мільйони тонн. В липні проекспортовано вже 1,2 мільйони тонн зерна. Цього тижня також було виконано чергову умову ЄС на шляху до Вільнюського саміту, повідомив перший віце-прем'єр. Було завершено процес узгодження стратегії управління державними фінансами. Не оминув увагою Сергій Арбузов і забезпечення українців соціальними послугами. За його словами, їхній оновлений формат єдиного вікна є ефективним, адже завдяки зменшенню паперової тяганини вдається підвищити раціональність використання коштів.
Стихійні лиха, що заскочили столицю за півроку, березневі снігопади, паводки та літні пожежі, обговорювали у Київській раді. Засідання очолив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Він разом зі столичним очільником Олександром Поповим проаналізували колишні помилки, відзначили успіхи та накреслили подальший план дій по забезпеченню оперативного реагування на різноманітні катаклізми. Цьогорічна зима та нетипова весна із раптовими снігопадами, як завжди, заскочили зненацька комунальні служби столиці. Їм на допомогу, нагадав віце-прем'єр, прийшли інші області, таки впоралися зі стихійним лихом. Нарікав на негоду та зсуви ґрунту в Києві і міський голова. Це той великий снігопад, і той великий паводок, і ті великі кількості зсуви, які є на території нашого міста. І все це потребує величезної уваги, великої організації і, головне, координації всіх зусиль, всіх дій, всіх структур, які сьогодні можуть приймати участь в локалізації таких ситуацій. Поралися з ситуацією усім миром. Подібні катаклізми потребують адекватного реагування, визнають чиновники. Тож заздалегідь подбали про запаси паливомастильних матеріалів. А на пальне для прибиральної техніки цьогоріч з держбюджету виділили 1 000 000 гривень. Проблему із сувами ґрунту у столиці вирішуватимуть передусім, каже Олександр Вілкул. Особое внимание в Киеве должно быть уделено и уделяется оползневым участкам в Подольском, Печерском, Голосеевском, Соломенском, Шевченковском районе. Их насчитывается около 130. Мировой практикой является наличие правовых соглашений с отелями, которые могут использоваться для размещения населения в случае возникновения чрезвычайных ситуаций. В Киеве эта работа проводится, но справедливости ради хочу сказать, что в Святошинском районе нет ни одного такого соглашения. Згадав віце-прем'єр і старі добрі часи, коли громадяни стояли пліч-опліч і рятували міста та села громадою. Це називалося цивільною обороною. 1 липня набув чинності новий цивільний кодекс, який зобов'язує керівників підприємств навчати найманих робітників. Ми ставимо задачу обновити в тому числі і план гражданської защити міста Києва. Необходимо ужесточить контроль за наличием на предприятиях регламентов действия при чрезвычайных ситуациях, на предприятиях всех форм собственности, от государственных до частных. Необходимо провести семинары с их руководителями. Это задача как МЧС, так и Киевской городской администрации. Цього літа особливо гостро стоїть проблема рятування людей на воді, каже Олександр Вілкул. Київ наздогнав за кількістю потопильників, відпочивальників на морі. Загинуло вже 33. Тож він висловив сподівання, що Київрада запрацює та ухвалить розпорядження про посилення контролю за столичними пляжами, зокрема за любителями запливти подалі. До новин краю. Територіальна державна інспекція з питань праці у Тернопільській області підбила підсумки роботи за перше півріччя 2013 року. Детальніше у сюжеті. Першочерговим завданням Територіальної державної інспекції з питань праці було і залишається питання соціального захисту найманих працівників. Упродовж першого півріччя 2013 року державними інспекторами праці області здійснено 494 заходи державного нагляду. В порівнянні з минулорічним періодом їх кількість збільшилась майже на 28%. Стан додержання вимог законодавства про працю та оплату праці перевірено на 472 суб'єктах господарської діяльності області. В тому числі було перевірено 41 підприємство боржник із виплати заробітної плати. За допущення порушень законодавства про працю на посадових осіб правопорушників інспекція склала та передала на розгляд судів 301 протокол. За результатами повторних перевірок з контролю повноти виконання внесених приписів у першому півріччі цього року державними інспекторами винесено 17 постанов з накладанням штрафів на суму 14,5 тисяч гривень. Нерегулярність виплати та заборгованість із заробітної плати було виявлено на 41 підприємстві на загальну суму 6,5 мільйонів гривень. На посадових осіб, підприємств-боржників і заробітної плати на розгляд судів передано 33 протоколи про адмінправопорушення. Керівникам підприємств внесено 19 подань про притягнення до дисциплінарної відповідальності
посадових осіб підприємств, які винні в допущенні порушень законодавства про працю. В результаті вжитих заходів за приписами державних інспекторів праці з початку року, думайтесь, будь ласка, в цифру, 1293 працівникам було виплачено заборгованої заробітної плати на суму понад 2 мільйони гривень. Варто відзначити, що перевірки стану додержання законодавства про працю проводили спільно із соціальними партнерами та контролюючими органами. Основне, одне із таких найважливіших завдань, яке стоїть перед нами, це справді підняття рівня заробітної плати. Хоч була колега Міністерства соціальної політики, де доповідала міністр соціальної політики Наталія Королевська, і рейтинги областей визначалися за певними показниками. Тому, звичайно, те, що Тернопільська область піднялася з колін, і вона за рівнем середньої заробітної плати не є остання, не остання, за нами є інша область. Ми завжди так займали одне з останніх місць, а тепер ми не на останньому місці, то, звичайно, спільна робота всіх структур, але настільки це ще низький рівень середньої заробітної плати порівняно з загальноукраїнським, то я б закликала нас всім працювати разом, спільно, в тандемі. Цьогоріч колектив територіальної державної інспекції з питань праці зайняв 6-те місце у загальному рейтингу ефективності діяльності територіальних органів Держпраці України. Кращих працівників інспекції відзначили грамотами. Майже половина безробітних Тернопільщини – молодь з вищою освітою. У центрах зайнятості їм зазвичай пропонують перекваліфікацію. На це погоджуються неохоче. Ситуацію на ринку праці вивчала Людмила Пучкалець. Економісти, вчителі, інженери найчастіше поповнюють лави безробітних. На одну вакансію педагога претендують десятки випускників вищих навчальних закладів, каже директор Збаразького центру зайнятості Василь Олещук. Наразі у Збаразькому центрі зайнятості не зареєстровано жодної вакансії вчителя. Ринок перенасичений спеціалістами з вищою освітою, але час диктує своє. І от, аналізуючи ситуацію, ми бачимо, що сьогодні дуже популярні робітничі професії. Навіть сьогодні взяти наш Збаразький район, відкривається підприємство, чи воно вже відкрилося, зафункціонувало Іскра по виробництву лампочок. І там молоді люди здобувають освіту на Львівському заводі, робітничі професії, велика заробітна плата, стабільний заробіток, дохід. Безробітним з вищою освітою у центрах зайнятості пропонують перекваліфікуватися на кухаря, тракториста, електрозварювальника, касира. Від перекваліфікації можна відмовитися, однак тоді складніше знайти роботу. У 2012 році професійне навчання пройшло 345 громадян, а вже станом на сьогоднішній день, тільки лише за 7 місяців, 370 чоловік. Ми бачимо, що виробництво зараз дуже динамічно розвивається. І навчальні програми інколи не завжди відповідають вимогам часу і вимогам роботодавця. Богдан Жонца за спеціальністю тракторист. Чоловік нещодавно втратив роботу. Щоб мати попит на ринку праці, треба знати сучасну техніку. Тому житель Збаража погодився на навчання. Звернувся в центр зайнятості. Мені запропонували повисити свою кваліфікацію на нову техніку. Запропонували взяти ваучер. Я погодився. Перед тим, як обирати професію, треба знати ринок праці. Прислухатися варто не лише до власних бажань, а й до актуальності спеціальності в регіоні. Нестабільна погода, холодні ночі і часті дощі – всі ці природні фактори впливають на цьогорічну врожайність. Як позначилися кліматичні зміни на цінах, дізнавалася наша знімальна група. Сьогодні продавці на тернопільському ринку пропонують найрізноманітніший асортимент овочів і фруктів. Середні ціни невисокі, зазначила статист центрального ринку Наталя Гузій. Я не можу сказати, що цього року вищі ціни, ніж були в минулому році. Єдине, що огірок дуже швидко відійшов, тому що жовтіє швидко цього року. Минулого року на огірок був врожай. Цього року, як на помідори, дивлюсь, не дуже, так і на огірок, значить, швидко відходить такий овоч. У цю пору частіше купують абрикоси, персики і виноград, серед овочів – помідори. Саме більше ходовиця – помідора зараз йде, вона сама дешевша, капуста, і вже яблука починаються, різні сорти, там, домашні зараз. А яка у вас ціна на помідори і яблуки? Помідори коливаються від 4 до 6 гривень. Це залежно, який сорт помідори і якість помідори.
яка, знаєте, так, щоб більша така м'ясиста помідора, гарна. Ну, він дорожчі кошти, знаєте, тому що кожен орендатор чи фермер, що вирощує цей товар, він теж хоче заробити. Він нам привозить, здає, знаєте, якщо якісний товар, він і цінить його. Але то, я вам сказав, того року ціни в межах доступного. Попит на продукти росте, а їхня вартість помірна. Лишень стрімко підскочили в ціні огірки. Причина – низька врожайність через погодні умови, кажуть продавці. От на нинішній день ціни дуже різко впали, тому що дуже багато зараз Херсону привезли, продукції багато. Потім вже є, як то кажуть, домашні продукція, вже помідори, огірочки. Ну, на даний момент огірок дуже різко піднявся, тому що був, як то кажуть, тепличний, а зараз вже домашній. Ну, домашній чотого року, дуже кажуть, що сохне. Ну, і його різка ціна піднялася до 10-12 гривень зараз. А тепличний дешевше 8, 7, 5. Ну, такі помірні ціни можна. Ну, кожен день, ну, зараз на даний момент помідора різко впала. Так, як, наприклад, після вчора помідора 5 гривень, то сьогодні 4, 3,50, 2, 2,50, гривня 50 можна купити. У середньому на ринку помідори можна купити по 4-5 гривень. Огірки коштують від 5 до 10 гривень, капуста – 2 гривні. Чи влаштовує така ціна покупців? Мені треба помідори і поквасити. Хотіла наквасити, хотіла кетчуп зробити, аджіку, може, зроблю, подивлюся. Дивлюся на ціни всякі. Зараз помідори стали і дешевші. Є яких місцях є і по 4,50, і по 5, по 3,50. Треба подивитися. А влаштовують вас такі ціни? Ну, я знаю. Та вроді влаштовують, зараз ціни дешеві, помідори дешеві стали. Треба зараз купити, бо пізніше помідори закінчуються і вже стають дорожчі. А ціна на огірки вас влаштовує? Ну ні, огірки цього року не вродили, але дуже мало посохли. І, та звичайно, 8 гривень, ніколи такого не було, щоб абрикоса була дорожча, дешевша, як огірок. Покупатель ніколи не удовлетворяється ціни такі, які є, а хоче, щоб завжди, щоб дешевлі були. Дзвони Лемківщини скликають гостей вже в 15-те. Цими вихідними у Монастириськах відбудеться всеукраїнський фестиваль лемківської культури. Щороку це мистецько-культурне дійство збирає все більше учасників. 3-4 серпня очікують понад 10 тисяч митців народної творчості з різних областей України, а також Польщі, Хорватії, Сербії, Словаччини. Лемки – українська етнічна група, яка здавна проживала на території Західних Карпат, сучасна Польща. У 1944 році розпочалося їх розселення у різні області України, найбільше у Тернопільську, Львівську, Івано-Франківську. І тепер щороку представники цієї етнічної групи збираються у серпні, щоб зберегти і передати нащадкам свою самобутню культуру. Приємно те, що фестиваль став традиційним, він має свого глядача, він має свого учасника. Звичайно, ми очікуємо нових людей, і вони не будуть, я впевнений, розчаровані своїм візитом у це прекрасне місце, де відбувається фестиваль. Адже цього року вони зможуть побачити творчі програми більше як 100 колективів із більшості областей України. Також будуть гості із Сербії, із Польщі, із Канади. Окрім колективів художньої самодіяльності, звичайно, будуть і представлені майстри народної творчості. Цього року їх також більше сотні. Коли ми започаткували цей наш фестиваль, то він був фестиваль пісні, а сьогодні фестиваль, значить, лемківської культури. На фестивалі буде також презентація книжки професора Івана Зелинського, видатного фольклориста, етнографа, а презентувати буде академік України Микола Мушинка, який спеціально їде із Словаччини. Це один із видатних постатей, значить, як лемка, як українця в Словаччині. Дійство відбуватиметься протягом 2 днів, тому глядачам радять брати із собою палатки. У програмі фестивалю цьогоріч і дитяча лемківська ватрушка, виступи дитячих пісенних і танцювальних колективів та солістів. Минулого року, коли організовувалися, це переживали, що чи достатньо буде колективів дитячих, які освоюють і які відтворюють оце мистецтво. Ми переконалися, що в цьому, власне, є і логіка, і в цьому є і успіх, тому що бачимо, що цього року більше вже колективів дитячих, які будуть. Урочисте закриття фестивалю відбудеться у неділю, 4 серпня. «Сокіл» приїхав у гості до дитячого табору. Подробиці у сюжеті з сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в області.
Тернопільських соколят із спеціального підрозділу управління боротьби з організованою злочинністю обласної міліції запросили до дитячого табору на Збаращині. Ні, не вгамувати бешкетників, а продемонструвати хлопчикам та дівчаткам свою професійну майстерність. Знаковою цю зустріч робить те, що відпочинкова база носить ім'я того ж гордого і сильного птаха, який красується на шевроні спецпідрозділу. Тернопільські соколята, незважаючи на напружений графік роботи, завжди радо спілкуються із дітьми та молоддю. Відвідують навчальні заклади, запрошують підлітків до себе у гості. От і нещодавно завітали до дітей працівників сільського господарства, котрі проводять свої літні дозвілля у дитячому таборі поблизу села Чорний Ліс Збаразького району. Таборування із бійцями спецпідрозділу стало для відпочиваючих справжньою пригодою. Показова програма була насичена та ефективна. Спершу гості дивували дітей прийомами рукопашного бою. Кожен рух правоохоронців приковував до себе погляди десятків дітей. Далі була черга справжнього екшену. Соколи затримували злочинця, який намагався втекти від правоохоронців на автомобілі, та знешкоджували зловмисника, який чинив озброєний опір. Звичайно, це була вистава. І злодії, і кулі – все не справжнє. Та це не мало жодного значення для глядачів. Шквал оплесків зривався над Чорним Лісом, коли лиходії були знешкоджені професіоналами. Найперше, це цікаво для хлопців через те, що вони повинні виховувати в собі мужність, героїзм, вміння захистити слабшу половину людства. Вони показали нам правильні техніки рукопашного бою, показали нам різні ситуації по затриманню терористів. Можливо, це не виключено, що я стану в майбутньому теж працівником міліції. Ще одним сюрпризом для відпочиваючих була імпровізована виставка зброї та засобів спецзахисту, яку розгорнули міліціонери на таборовій галявині. І було дуже цікаво спостерігати. Можливо, було в деяких випадках страшно, коли стріляли з пістолетів. Було дуже страшно. Поки діти роздивлялися цікавинки, правоохоронці розповідали їм про свої відповідальне ставлення до подібних речей, адже зброя – це не іграшка. Та й взагалі до будь-якого застосування сили потрібно ставитися надзвичайно відповідально. Основне завдання акції – це популяризація роботи працівників міліції. Показати, що працівник міліції не тільки людина, яка карає, а захисник, товариш, друг, який в будь-який складний момент може прийти на допомогу. Після показових виступів правоохоронців діти потішили гостей своїм танком, який спеціально підготували до їх приїзду. Згідно з указом президента України Віктора Януковича, відзначено державними нагородами призерів 27-ї Всесвітньої літньої універсіади в Казані та їх тренерів. Серед нагороджених – 6 представників Тернопільщини. За досягнення високих спортивних результатів на 27-й Всесвітній літній універсіаді в Казані виявлені самовідданість та волю до перемоги, піднесення міжнародного авторитету України орденом за заслуги 3-го ступеня нагороджено чемпіонку з легкої атлетики, студентку Тернопільського національного економічного університету Анну Тітімець. Ордену княгині Ольги 3-го ступеня відзначено срібну призерку з дзюдо Шушану Гевондян, бронзову призерку з фехтування Олену Кривицьку, срібну призерку з боротьби самбо Олену Куницьку. Медаллю за працю із витягу нагороджено бронзову призера з боротьби самбо Михайла Іличука та бронзову призерку з вільної боротьби Марію Лівач. Це всі новини на сьогодні. З побажаннями лише добрих новин і хороших вихідних. Я з вами прощаюся.